для вас свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. Захист українського виробника є пріоритетом роботи правоохоронних органів. Про це та інше наголошував прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час розширеного засідання колегії МВС України. На початку засідання правоохоронці прозвітували про роботу органів правопорядку, озвучили показники розкриття злочинів. Зокрема, за перший квартал нинішнього року в Україні поліцією було розкрито кожен другий розбійний напад. Очільник уряду після звітів зупинився на кадровому питанні. Нам потрібно по результатам першого півріччя зробити абсолютно всі кадрові висновки. Якщо людина на місці, давайте, ставте питання, чим треба допомогти. Ми заробітну плату збільшили. Збільшили. Фінансування матеріально-технічного забезпечення збільшили? Збільшили. Ви маєте повноцінну підтримку сьогодні уряд України. Але ми хочемо, щоб в своїх домівках, на вулицях, на дорогах люди були в безпеці. Володимир Гройсман надав доручення зробити рейтинг областей за результатами першого півріччя. Керівники управлінь Нацполіції, що займатимуть останні три місця, можуть залишитись без своїх посад. Зупинився на фінансовому забезпеченні потреб Національної поліції. Ми знайдемо всі необхідні ресурси для того, щоб забезпечити належний рівень фінансування, а також матеріально-технічних засобів для Національної поліції. І тут я наголошую на тому, що мене цікавить сектор безпеки. Це саме головне. Голова уряду застеріг правоохоронців від здійснення будь-якого тиску чи перепон для розвитку бізнесу. На місцях, у вас у кожного на місцях є працюючі підприємства, малі, великі, середні. Підтримуйте їх. Не тисніть на них. Навпаки, підтримуйте, допомагайте, не заважайте, охороняйте. Тому що вони створюють національний продукт, який дає можливість нам розвивати національну економіку. Далі ми це реінвестуємо, в тому числі і в Національну поліцію, і ми про це говорили вже не один раз. Наступне засідання колегії Міністерства внутрішніх справ в такому форматі прем'єр-міністр доручив провести в липні. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На одному з ротних опорних пунктів сил АТО на Луганському напрямку в рамках інструкторсько-методичних занять із інженерного облаштування позицій військові медики показали реалістичну імітацію надання першої медичної допомоги пораненому бійцю. Військовим, які знаходяться безпосередньо на передовій, розповіли про особливості надання допомоги бійцям, що отримали важкі поранення. Що подальше життя і здоров'я поранених залежить від характеру ушкоджень і можливостей для евакуації постраждалого до медичного закладу. На таку маніпуляцію треба 7-10 хвилин. Наші імітації поранення двох стегон і поранення грудної клітки спини. Військовослужбовця майже в умовах реального бою показали, як правильно надавати невідкладну допомогу, які дії можуть коштувати пораненим кінцівок. У нас є такі підрозділи, я не буду вказувати, які підрозділи, де до самого медичного пункту батальйону треба евакуювати годину. І десь кілометрів майже 60 вести до госпіталя по бездорожжі. От такі особливості. Тобто ми прив'язані до ландшафту і до маршруту. Важливість подібних інструкторсько-методичних навчань важко переоцінити, особливо з огляду на те, що попри домовленості з бойовиками про режим тиші, обстріли українських позицій тривають. Лише за минулу добу російсько-терористичні війська 65 разів вели вогонь по нашим позиціям. На Донецькому напрямку гатили з калібрів 120 мм, з гранатометів різних систем та кулеметів. Троїцьке, Зайцеве, Верхньоторецьке, Авдіївка, Новгородське продовжують накривати вогнем, активізувалися снайпери. Морських піхотинців поруч водяного та гнутого накривав вогнем мінометів калібру 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів, а протизахисників Мар'їнки застосував міномети 82-го калібру. По опорних пунктах в районі Красногорівки бив з гранатометів та кулеметів великих калібрів, а поруч Широкиного та Павополя з гранатометів та стрілецької зброї. Бійці Збройних сил України відкривали вогонь тільки у відповідь на обстріли і провокації. За минулу добу троє українських захисників загинули. До інших тем та подій в управлінні Держпраці Миколаївській області відбувся семінар для представників аграрно-промислового комплексу регіону. Зустріч стала частиною загальних превентивних заходів напередодні Дня охорони праці, що відзначатиметься вже 28 квітня.
За рекомендацією Міжнародної організації праці, День охорони праці в Україні відзначатиметься під гаслом удосконалення збору і використання даних про безпеку та гігієну праці. Хотіла б привітати всіх фахівців сфери охорони праці області, колег, а також партнерів з нагоди свята. Подякувати всім за важку кропітку працю в цій сфері, а також за плідну співпрацю з управлінням Держпраці Миколаївській області. Семінар спрямований на висвітлення питань умов і охорони праці, дотримання законодавства та зайнятість на підприємствах агропромислового комплексу області. Управління ініціювало цей захід, зібрало аграрії області, господарства, управління сільського господарства, щоб ще раз напомнити на ті питання, які необхідно вирішувати. В управлінні зазначають, аграрно-промисловий комплекс – одна з найбільш травмонебезпечних галузей економіки в Україні. Протягом 2016 року в Україні сталося 578 нещасних випадків в галузі агропромислового комплексу, 83 з них зі смертельними наслідками. В Миколаївській області сталося на підприємствах агропромислового комплексу 10 нещасних випадків, один із них зі смертельними наслідками. Причому причини настання нещасних випадків 9 – це організаційні причини. Тож, протягом останніх 2 місяців інспектори управління проводять зустрічі з колективами підприємств АПК, аби безпека на агровиробництві відповідала чинним нормам і вимогам. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївські козаки підкорюватимуть нові вершини. Цими днями у Запоріжжі відбуватиметься меморіал пам'яті імені Степаненка з боротьби на поясах, тож наші браві хлопці поїхали продемонструвати свій бойовий досвід противникам з усієї України. Про сподівання на перемогу та як козаків у дорогу проводжали, знають наші кореспонденти. 12 козачат та отаман. Таким складом поїхали виборювати чергову перемогу на змаганнях. Вони неодноразово брали участь у цьому турнірі, тож знають своїх ворогів та їх сильні і слабкі сторони. Змагатимуться в боротьбі на поясах. Це хлопці-козаки сходяться, беруться один одного за пояс, і потім треба завалити свого супротивника. На турнір приїжджають представники Азербайджану, і Вірменії, і Грузії. Це теж боротьба їм теж близька. Турнір у Запоріжжі триватиме протягом 3 днів. Завдяки допомозі меценатів хлопці та дівчата проживатимуть в комфортних умовах. Дуже радію я, що відродження українського козацтва і традицій і культури набирає обертів і досягає таких великих масштабів. Але без допомоги друзів це було б неможливо. Так і винована Надія Валеріївна проспонсорувала подорож нашого Запоріжжя. Та ще один мешканець селища Воскресенське, яке побажав залишитись невідомим. Тож дякую вам, завдяки вам ця подорож можлива. Хлопці готувались дуже завзято. Дехто вже мав змогу випробувати свої сили на подібних турнірах. Для інших це вперше. Тож не жаліють зусиль, аби не підвести свою команду та показати достойний результат. Звісно, я хвилююся. Для мене це, я вперше їду на такий тип змагання на поясах, але я готувався вже як півроку такий і рвуся до перемоги. Але вперше, напевно, що рвуся до змагання саме через те, що зможу помірятися силами зі своїми однолітками, навіть сильнішими за мене. І це, думаю, буде весело і вражаюче для мене. Здавалося б, такий вид змагань приваблює лише чоловіків. Але серед хлопців можна побачити і дівчину. Олеся вже 2 роки в козацькій організації і інколи дасть фору навіть хлопцям. Цього разу дівчина не братиме участь у змаганнях. Вона підготувала для глядачів танок із шаблями. Мені дається легко, більшість елементів придумую я, потім показую батькові, батько навчає хлопців і отакий у нас іде ланцюг. Ми їдемо зараз, вже підготовлені, все знаємо і сподіваємося на перші місця. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві продовжують відзначати рік німецької мови. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася театралізована ретро-пригода під назвою «Вперед в минуле» або «Подорож до НДР». Цього разу бібліотечний захід присвячений роману відомого німецького письменника Томаса Брусіга «Сонячна алея». Цей твір розповідає про юних німців кінця 70-х, початку 80-х років. Мова роману є зразком німецького молодіжного сленгу того періоду, тому ретро-пригода сторінками художнього твору особливо зацікавила студентів іноземної філології.
Я надеюсь услышать немецкий, надеюсь погрузиться в 80-е годы, вернуться, так сказать, в прошлое, почувствовать себя в том поколении, не знаю, увидеть, узнать что-то новое о том, как жили люди тогда, особенно в ГДР. Ведучі заходу познайомили гостей із цікавими моментами біографії письменника і розповіли про історичні та культурні передумови написання роману «Сонячна алея». Також на нашому заході буде багато різних цікавинок, така як безкоштовна безпрошна лотерея. Всі учасники охочі можуть зіграти і виграти призи від нашого партнера «Гьот-інститут в Україні». Також родзинкою нашого заходу буде театралізована постанова «Мініатюри» на німецькій мові за мотивами повісті Томаса Брусіга. Театралізовану постанову підготували партнери заходу, члени Миколаївського обласного центру німецької мови. Один з видів діяльності Миколаївського обласного центру німецької культури є популяризація та розвиток німецької мови. А театр німецької мови – це ще один гарний спосіб вивчення німецької мови, а також розкриття своїх творчих здібностей та талантів. Тому наша театральна невеличка група Миколаївського обласного центру німецької культури сьогодні презентує епізод з роману Томаса Брусіга «Сонячна алея». Актори-аматори серйозно підійшли до виступу. Вони прочитали твір в оригіналі та підготували відповідний реквізит – музичний супровід і декорації. Коли ти читаєш, ти поступово окунаєшся в цю епоху і розумієш, як складно жилось людям. Ти розумієш їх характер, їхні якісь речі, які розуміли лише вони. І це дійсно затягує. І ось коли сьогодні я виступала, я дійсно розуміла, що тут були присутні люди, які жили в ту епоху, які напряму розуміють, що тоді відбувалося. І коли ти бачиш в їх очах таке розуміння, прям таку гордість, це дійсно неперевершені відчуття. Організатори заходу сподіваються, що завдяки ретро-пригоді за романом Томаса Брусіга «Сонячна алея» вони змогли у легкій та гумористичній формі познайомити молоде покоління з надзвичайно важливим та драматичним періодом німецької історії. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які ми встигаємо повідомити вам на даний час. А наша інформаційна служба продовжує свою роботу. О 19:00 розповім набагато більше. Лишайтеся з нами і до зустрічі.